Голову земельної комісії Чернігівської міської ради та директора «Чернігівбудінвест» затримали на хабарі в 25 тисяч доларів. Цю інформацію «UA Чернігів» підтвердила речниця Держбюро розслідувань Анжеліка Іванова. За даними слідства, директор комунального підприємства за попередньою змовою групою осіб з депутатом вимагали 50 тисяч доларів США від підприємця за підписання договору про виділення в суборенду земельної ділянки для будівництва багатоквартирного житлового будинку на території міста Чернігова та подальше погодження необхідних дозвільних документів щодо вказаної земельної ділянки. У разі ненадання коштів підприємці погрожували неприємностями зі Службою безпеки України. Під час отримання першої частини неправомірної вигоди у розмірі 25 тисяч доларів осіб затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі ДБР наразі готують затриманим повідомлення про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою в особливо великому розмірі за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Також готується клопотання до суду про обрання особам запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та відсторонення від займаних посад. Начальник 2-го відділу процесуального керівництва досудовим розслідуванням військової прокуратури Центрального регіону України Денис Давидов повідомив деталі затримання. До управління захисту економіки в Чернігівській області звернувся громадянин, який є підприємцем, заявив, що відносно що у нього цими особами вимагається неправомірна вигода. За 3 місяці нами здобуто достатньо фактів, які можуть свідчити про те, що вказані особи дійсно мали намір і сьогодні отримали неправомірну вигоду. Сьогодні в одному з ресторанів в місті Києві депутата було затримано після безпосереднього отримання ним всієї суми неправомірної вигоди в розмірі 25 тисяч доларів США. А також в Чернігові після проведення невідкладних слідчих дій затримано директора комунального підприємства. Наразі проводяться слідчі дії невідкладні, самообшукати місцями їх проживання та в службових кабінетах, після чого їм буде повідомлено про підозру вчинення кримінального правопорушення та подано до суду клопотання про обрання відносно затриманих запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою та відсторонення їх від займаних посад. Прізвищ затриманих Денис Давидов не назвав, каже, в інтересах слідства. У разі доведення провини їм загрожує позбавлення волі строком від 8 до 12 років з конфіскацією майна. Обирати запобіжний захід їм мають 17 травня у Печерському суді Києва. Головою постійної комісії з питань архітектури, будівництва та регулювання земельних відносин є голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Іван Бакшун, начальник комунального підприємства «Чернігівбудінвест» Валерій Горбатов. Як сказав начальник прес-служби Чернігівської міськради Андрій Подорван, жодних коментарів міськраді поки що не дають, адже не мають інформації про затримання. За телефонними номерами комунального підприємства «Чернігівбудінвест» не відповідають. Ми також намагаємося отримати коментар самого Івана Бакшуна та представників Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» на Чернігівщині.